Вітаю, шановні друзі. Нарешті я зібрався зняти відео про аналіз компанії NVIDIA. Сьогодні поговоримо про останній фінансовий звіт даної компанії, феномен компанії NVIDIA, чому вона такий фантастичний ріст показує за останній час, і що робити зрештою. Чи є зараз сенс купувати акції цієї компанії, чи почекати, чи, можливо, продавати. Отож, давайте будемо розпочинати. До цього відео я вам дам два великі файли. Це є фінансовий звіт компанії за минулий рік. Величезний файл. Можна почитати, подивитися презентацію для того, щоб познайомитися більше з цією компанією. Тут 137 сторінок. При бажанні можна все читати. І звіт, останній звіт, тут близько 40 сторінок за травень, за перший квартал 2020 четвертого року. В компанії це називається перший квартал 2025 року, щоб ви не думали, це не майбутнє, це компанія не прогнозує майбутнє, це просто в них так ведеться бухгалтерія. Отож, насправді фантастичні показники по всіх напрямках. Давайте розглянемо ріст виручка компанії NVIDIA за перший квартал 2024 року. 26 мільярдів виручки, з них 15 мільярдів прибутку. Можна собі представити, наскільки велика рентабельність виручки в компанії. 26 виручки, 15, з них 15 чистого прибутку. Ось така історія. Якщо порівняти з 2020 минулим роком, так, рік до року, то ріст, бачите, це сіро-зелене, точніше, таке затемнено-зелене. Це був перший квартал минулого року, а це перший квартал цього року. Ось така динаміка. Подивіться, що було в 2023 році порівняно з 2022. 26 мільярдів, майже 27 і 60 мільярдів. Наскільки пішов ріст по виручці? Те ж саме бачимо по операційному прибутку. Так само тут був малесенький ріст, тут ріст величезний. А що цікаво, в компанії за останні 3 роки відбулися такі тектонічні зсуви. Якщо в 2021-му, тут рік назад беремо, в 2021 році по компанії NVIDIA 49% це були ігрові відеокарти типу GeForce, так, то GeForce, так, то це було 49%, 36% це були дата-центри. Що таке дата-центр? Це такі приміщення. Компанії приміщення, де знаходиться величезна кількість плат, відеокарт, так, де знаходиться залізо, умовно кажучи, яке робить вирахування, так? Вирахування для даний час для штучного інтелекту. Ну, представимо собі ситуацію, щоб ви розуміли. Є, наприклад, чат GPT. Ми чату GPT задаємо запит, так? І між питанням і відповіддю там проходить там 2 секунди. То ми задаємо питання. ChatGPT повинен зібрати величезну кількість об'єм інформації, його опрацювати, зрозуміти, що ви задали, яке питання, зрозуміти, зібрати інформацію і видати правильну, коректну відповідь ще й на українській мові. Для цього потрібно дуже багато потужностей. Та, якраз вирахувальних потужностей. А уявіть собі, що в світі зараз знаходиться там, не знаю, 10 мільйонів людей, які паралельно з вами то, що ChatGPT запитують. Ось дата-центри допомагають це все опрацьовувати. І ми бачимо, що в цьому кварталі 2024 року 87% всіх дата-центрів, от виручки і доходу їхнього, це були з дата-центрів, суто з дата-центрів. Ось така інформація. Давайте трішки візьмемо, пройдемося ще про компанію. Я не буду тут дуже глибоко розбиратися. Я насправді не є суперспеціаліст в комп'ютерних чіпах. Ось, але якась загальна картина може бути. Дивіться, за останні 8 років можливості вирахувальні, так, як це правильно, вичислительні російською мовою, та вирахувальні можливості штучного інтелекту збільшилося в 1000 разів. От якщо це було раніше FP16, то зараз, точніше, 19 показник був, то зараз 20 тисяч. У 1000 разів збільшилися можливості за 8 років ось цими чіпами, цими платами для штучного інтелекту в компанії NVIDIA. Хвилі.
хвилі, як розвивається оцей штучний інтелект, і в тому числі компанії. Перший рівень це були хмарні сервіси і інтернет, та споживчий інтернет, хмарні сервіси. Це перший рівень. Потім виробництво, підприємства, які впроваджують в свою роботу штучний інтелект. Наступне це є автоматизовані автомобілі, тобто роботизовані автомобілі і роботи. Ну, тобто, скажімо так, автомобілі, які самі їздять. І індустріальна децентралізація, це вже є останній, якби, наступний рівень. Компанія в подальшому показує, скільки з кожного напрямку вона хоче заробити, і для кожного напрямку в них є продукт, так, який от займається. Тут є і програмне забезпечення, і карти для автомобілів автономних, тут і є для хмарні сервіси, ну і так далі. Справа в тому, що компанія Nvidia, вона виробляє, постачає в основному там відеокарти. І клієнтами цих відеокарт є дуже багато компаній. Зараз я вам покажу. Десь я тут було в мене це. Хто є клієнтами їхніми? Це, наприклад, хмарні сервіси Amazon, Google, Microsoft, Oracle, компанії, які надають хмарні технології та хмарні зберігання даних, маркетплейси, Nvidia це забезпечує. Далі є програми, які генерують там картинки, Getty Images, Shutterstock, Adobe і так далі. Є серверні OEM, Cisco, Dell, Lenovo, Hewlett Packard. Тобто ці всі компанії є клієнтами компанії Nvidia. А що робить генеративний штучний інтелект? Генеративний штучний інтелект, дивіться. Ну, ми знаємо ChatGPT, в основному ми хіба ними користуємося, але цим насправді не обмежується. Наприклад, з тексту генеративний штучний інтелект з тексту робить картинку, з тексту робить відео, може робити. Тобто, це зараз йдуть розробки, і це вже починається. Наступне оптимізація картинок з тексту музику, просто з розмови. З якогось спіча робиться анімація, робиться відео. Ну і так далі. Тобто тут фантастичні речі. Все, що можна вивчити і зрозуміти. Вивчити і зрозуміти все. Тобто все те, де може бути якась структура, де може бути якийсь попередній досвід. Тобто щось було, багато чогось було. Штучний інтелект створює на основі цього минулого, створює майбутнє. А 1600 плюс компаній, які займаються генеративним штучним інтелектом є побудовані на продуктах Nvidia. Ось така історія. Тобто тут, друзі, можна подивитися багато, щоб не затягувати час. Результати в компанії, давайте візьмемо іншу статистику, тут по інших напрямках, конкретних вже напрямках показується. Наприклад, дата-центри 78% виручки дають дата-центри. В середньому за 5 років 75% росту по дата-центрах. Ну ось так. Кабелі. Та приміщення, кабелі стоять тут відеокарти. Наступне ігрові платформи це є відеокарти GeForce, про які я говорив. GeForce, точніше, 17% виручки, ріст 11% в рік в середньому. Професіональна візуалізація, я так розумію, що це є всякі програмки, які створюють там 3D-візуалізацію приміщень, якихось продуктів і так далі. А 3% всього лише виручки і 7% росту за 5 років. І автоматизовані роботи і автомобілі. 1,1 мільярда виручки, 11% росту за 5 років, 2% в обороті. Ну, от бачимо дата-центр. Дивіться, це було в першому кварталі 23-го року. Це перший квартал 24-го. Наскільки фантастичний просто ріст дата-центр. Це відеокарти. Які виробляються. Ігри, бачимо, по іграх невисокий ріст. Так, є, але невисокий. Далі, що ми бачимо? По професіональна візуалізація, графіка. Невисокий теж ріст, але він є кругом, по всіх напрямках є, і автоматизація теж ріст. Невеличкий, але він є. Але все-таки найбільше це є саме дата-центр. От по дата-центри найбільший прогнозується найбільший ріст.
Найбільша виручка 300 мільярдів, плюс ігри 100 мільярдів. Фінанси. Давайте фінанси краще подивимося на сайті. Ну, от ми бачимо, як результат NVIDIA вийшла на третє місце. До речі, цього тижня на невеличкий час NVIDIA обігнала навіть Apple і стала другою по величині компанією після Microsoft. Можливо, в них навіть є амбіції вийти на перше місце, подивимося. До речі, NVIDIA не єдина компанія, яка виробляє відеокарти для штучного інтелекту. Ще в них є два конкуренти в Сполучених Штатах. Це є компанія AMD і це є компанія Intel. І NVIDIA дуже великий ріст дає. AMD фактично на місці, ні туди, ні сюди. Тобто тримає свій рівень. А Intel пішов вниз. Тобто Intel сильний пішов спад. Я насправді, ну, не дуже розуміюся, в чому, чим різниця і чому саме NVIDIA дала ривок, дає ривок, а інші компанії не дають, але так є. Тобто бачимо зараз, станом на 8 червня, NVIDIA показує третє місце по капіталізації, 2 трильйони 973 мільярди. Давайте зайдемо на сайт і подивимося, що в нас відбувається по компанії. Так. Деяка статистика. Що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо цікавого? United States, перше місце в Сполучені Штати. Друге, до речі, Тайвань. По країнах Тайвань, друге місце. Це, до речі, є ризики для компанії, тому що Тайвань, Китай там і Китай. Ось, дивіться, бачите. Китай і Тайвань дають мало не так, як більше, ніж весь решту світ, крім Сполучених Штатів. Це, насправді, теж є певний ризик тут. Дивіться, що відбувається по виручці. Наскільки величезний ривок по виручці прогнозується на 2024 рік? Якщо 20-й, 21-й, 22-й було плюс-мінус однаково, 23-й ривок, 24-й ще прогноз величезний. І те ж саме по прибутку. Тобто тут якийсь був рівень прибутку, плюс-мінус однаковий, 23-й кращий за прогноз результат був, і 24-й рік 29 мільярдів. Фактично 27 мільярдів доларів прибутку. Хочуть, планують вони зробити. Дивідендна історія. Дивіденди виплачуються невеличкі, але вони виплачуються. А фінансове здоров'я, в принципі, дебіторська заборгованість плюс-мінус на одному рівні. Гроші, вільний кешфлоу сильно зріс в 23-му році. Тобто гроші є. Так, їдемо далі. Що тут ще цікавого? Що тут ще цікавого? Дивіденди зрозуміло, дивіденди платяться. Прибутки. Тепер подивіться, що по прибутках. 2016 року малесенькі прибутки. Тут пішов величезний, просто фантастичний ріст. 22-й ще не було прибутку, 3,27, то в 23-му вже 12. І далі, далі, далі. І те ж саме по виручці. По виручці тестері. До речі, прибуток прогнозується швидший ріст, ніж по виручці. Хоча виручка вже, а це по кварталам, давайте. Ну, хоча да, тут також ріст дуже великий. 22-й, 23-й. Ось така от, друзі, історія. Тепер давайте по ціні. Що ми бачимо по ціні компанії? Це за останні 5 років. Дивіться, починаючи з 23-го року, де компанія вартувала 151 долар за акцію, зараз ціна 1200. 1200 одна ціна, одна акція вартує, тобто ріст майже в 10, ну, 8 разів, так, 1000 від 125 до, ну, більше ніж 8 разів. То величезний ріст за рік і за півтора роки. А десь, можливо, ми трошки пропустили цей період, тому що, ну, зараз вже ціна дуже-дуже висока. І якщо подивитися, взяти собі менший термін, то ми фактично зараз, якщо ми хочемо купувати цю компанію, тобто показники прекрасні, прогнози прекрасні, все чудово, дата-центри, відеокарти фактично монополіст. Дата-центри теж одна із небагатьох, тобто величезна доля суто дата-центрів є в NVIDIA, і звітом ти приходить основний зараз оборот і основний ріст. Але ціна зараз дуже ризикована, тому що ціна 1200 доларів. Зараз, до речі, буде спліт найближчим часом. Що таке спліт? Буде дроблення акцій в 10 разів. Тобто ціна буде вже не 1200 за одну штуку, а 120 в 10 разів, тому що, ну, щоб роздрібні маленькі інвестори могли купувати собі акції, бо 1200 – це досить, ну, для звичайної людини це досить багато. А от 120 буде купити набагато легше. Тому
Найближчими днями буде зроблений спліт, і ціна буде не 1200, а 120. Буде купити її набагато легше. Тільки є оцей мінус, що станом на зараз фактично ми купуємо по максимальній ціні. По максимальній ціні. Ну, в ідеалі було би добре би дочекатися якогось трішки спаду. Ну, якщо такий, звичайно, буде. Тому що оцей спад ми можемо не дочекатися, якщо постійно краще, краще, краще результати, ціна може постійно рости. Але, скоріш за все, як правило, корекції бувають, і в ідеалі було би добре дочекатися такої корекції. О, дивіться, корекція 20%. Вона була в березні, кінець березня, тобто березень-квітень, рівно місяць. От місяць часу була корекція 20%. Ось таку корекцію якусь би почекати. Що там ще за останні 5 років було кілька. Бачите, ось тут була корекція. Тут була. В 2022 році була велика корекція. Це стосувалося більшості компаній. Тут була корекція 20%. Ось тут. Тобто, ось таку корекцію пошукати, в ідеалі почекати і тоді купити акції цієї компанії. Тому що, дивіться, 220% росту за один рік. І цьому є причини. Тобто, це не є якась там випадковість, тобто ціна, вона вартує того, що компанія показує. Штучний інтелект компанію NVIDIA вивів просто в космос. Станом наразі. Тому мій остаточний якби для себе вердикт, я чекаю корекції, подивимося, можливо, ріст піде далі, а можливо не піде. Подивимося, почекаємо корекції. Хоча б 10-15%, і тоді я однозначно портфель собі добавлю цю компанію. Колеги, які компанії вам ще цікаво розглянути, пишіть в коментарях. Будемо розбирати в інших відео. Можливо, що ви зараз купуєте, чи розглядаєте собі технологічний сектор. Технологічний сектор зараз весь цікавий, але майже всі компанії зараз є на піку своєї вартості. Успіхів, всього найкращого.